Всім привіт! Сьогодні розглянемо чергову новинку від компанії Рісам, яка представляє собою дерев'яну дощечку з нанесеною шкірою з обох сторін. Для чого взагалі така штука служить? Багато затичників досі використовують шкіряні ремені з нанесеною полірувальною пастою для фінішної доводки своїх клинків після заточки. Але правильніше буде використовувати подібний пристрій. Це рівна дерев'яна дощечка, на яку з обох сторін наклеєно шкіряну полоску. Служиться для того, щоб зняти заусенець з ріжучої кромки отаким чином, після того, як ми завершили загострення ножа на абразивних каменях. Навіть після фінішних абразивних каменів грітністю 1000, 1500, 2000 і більше залишається незначний заусенець, який потрібно зняти. Робиться це, як правило, на шкірі. Отаким чином, от подібними рухами, цей заусенець можна зняти, не пошкодивши ріжучу кромку. При цьому важливо зберігати кут між вістрям клинка та поверхнею шкіри. Цей кут має бути таким самим, який був при загостренні ножа абразивними каменями. На дощечку Рісам, яку ми зараз розглядаємо, наклеєно дві різні смужки шкіри. Одна з них шороховата, це та, яку ми щойно випробовували на ножику Cold Steel Voyager. За рахунок своєї шороховатості вона дозволяє знімати заусенець без нанесення на цю смужку додаткових абразивних паст. Інша ж смужка досить гладенька. На неї має сенс нанести абразивну пасту, якщо перед вами стоїть задача заполірувати ріжучу кромку до стану дзеркала. Зараз ми нанесли на цю шкіряну смужку пасту Гої і з її допомогою спробуємо трошки відновити ріжучу кромку мого ножика Voyager XL, який вже добряче попрацював. І, ну, як бачите, папір він ріже досить неохотно. Він, ну, очевидно, що потребує правки ріжучої кромки, чим ми зараз і займемось. Виконуючи цю процедуру, важливо тримати одноманітний кут між клинком та працюючою поверхнею шкіри з пастою. Як бачимо, трошки покращити результат нам вдалося. Ріжуча кромка працює краще, але потрібно розуміти, що така процедура вона не замінить вам повноцінного загострення ножа, і це має сенс лише в тому випадку, коли ви ножик недавно точили і він у вас трошки підсів після якоїсь роботи. На пасті можна досить швидко відновити якість ріжучої кромки, довести ножик знову до бриючої гостроти. Але час від часу потрібно його буде все рівно точити на абразивних каменях, тому що ця процедура не замінить повноцінне загострення ножика. В цьому відео для відновлення та поліровки ріжучої кромки на ножику Voyager XL, який має сталь AUS 8, а ми використовували звичайнісіньку пасту Гої. Я думаю, це очевидно. Це такий матеріал, який викликає досить неоднозначні реакції в ножовій спільноті, особливо серед заточників. Тому, будь ласка, пишіть в коментарях, що ви особисто ви думаєте про пасту Гої, і, можливо, напишіть, які полірувальні пасти використовуєте саме ви. Нам буде цікаво це почитати. На цьому все. До зустрічі!